Вивозив людей, він поламався. Успішно його розібрали. Там на горі ще один стоїть. Стояли гради заряджені тут біля гуртожитка. Російські. І туди попало. Це весь поселок рознесло. Мимо того там теж були дуже великі обстріли. Розбилося. Дуже багато побило людей тут. Ракетами. Дуже багато. Жителька Ізюма. Родом я з Закарпаття. А як вас занесло сюди на Харківщину? Так. Судьба занесла. А скільки років вже тут? Скільки років? Я проживаю вже десь 36 років. 36. Не сумуєте за Закарпаттям? Ну, сумую, ну що робити? Як взагалі зустріли широкомасштабну війну? Де, в підвалі зустріли. Прийшлося в підвалі зустріти. Угу. Дуже гаряче було, всього нам дісталося. У мене після вчора корова підірвалася. Тому На міні? на Мгм, ліпісткову. Так. Ось такі діла у нас. З нас стівалися ці ганчани. Ну так, де леонеровці. Мгм. Хто прийде, несе автомат, п'яний сам піде. Каже, ну що, ви жаваючи? І це почти кожен вечір таке було. Мгм. Ну а потім, як вже звільнили Ізюм, поназнаходили ви туди сюрпризів від росіян? Ну, звісно, далі наші зайшли, що то поубирали, все поубирали. Ну, а так як пелюстки, звісно, ці пелюстки ніхто, бачите, з этого, із касет до сих пор. Касет у нас повно. Тому що вони нам зробили неділю, зробили нам такого терора, що ми не могли навіть вийти до сараїв. Мгм. Нам зробили комендантську годину, щоб ми нічого не бачили. І не чули, і не знали. Мгм. З 6 до 6 утра, оце було. З 6 утра до 6 утра комендантська година, а проміжутка в нас не було. Мгм. Ну, а далі, це субота була чи п'ятниця, я вже не пам'ятаю за дні. Ми бачимо, що горить училище, горить, а там була котельня, вони туди боєприпасів понапихали, а далі ящики оті попалили, доробили собі дорожку, щоб ящики попалити. Ящики горіли поступово і почали снаряди літати кругом. Ось бачите, що прилетіло машина, там зірвалася, ось. Бачите, кабіна з машини. Ну, сказали, на 5 метрів можна підходити. До чого? До 5 метрів воно не. Ну я як бачила, воно як фейерверк, як розстрілює. Ну і так я їх потихоньку отак собирала. Побачу, соберу. Кого їх? Ви розкажіть, кого ж саме? Ну, ліпісточки. Чи жабка, чи як вони називаються. Отак я їх собирала. Ну, ліпісток не собереш. Так. Вона легко. На. Син мені поприкручував, я його заставила. Він сказав, я тобі прикручувати не буду. Кажу, ні, будеш. Тому що треба спасати животних. Мгм. Ну, він мені соорудив, сказав, я сам піду. Я сказала, ти ще молодий. Я сама піду, я вже своє віджила. Ну і то так я собирала. А скільки лепестків цих зібрали ви? 9 штук. 9 штук я їх собрала. Якось я не догледіла, і з дерева упала ліпісточок. Прийшла і перев'язувати, вона стоїть на 3 ножках. Ну, спасибо нашому мерові, що дозволив мені, дав мені пропуск. Приїхали з м'ясокомбіната вчора і забрали її. Вона така вже і паслася, вона ганерена пішла. Хлопці після училища прийшли, жгут їй зробили. То це у вас була одна корова вже чи ще є? У мене ще є. Ще є. Юль. Це на в'їзді, це ваша була там? Ні. У мене вдома, вона в мене вагітна. А, Вона в мене вагітна, я її не пускаю, я вже боюся випускати. Як провірю поляну, так зразу й приведу її пасти. То це вам хтось пояснив, що це ліпістки? Чи ви самі? А вони як їх пухнуть, так утром вже ходять, не виходіть, ЗСУ ці ліпістків накидали. Ми все прекрасно розуміли, хто це накидав.
щоб не видно, що вони там п'янствують. Вони такі п'яні. Ви бачили, як у нас дом розбитий? Оце п'яний шакал. Ми б його були розірвали. Тільки вони його так витягнули, в свою машину посадили і втікли, щоб ми його не розірвали. П'яний такий був, як Чіп. Окупант. Да, да. Фашист, який там Фашист. окупав. А що він зробив? Розбив дом у нас. Бачили, там завалено. А чим розбив? Як? Він п'яний з гори їхав і заїхав танком прямо в дом. Це було десь 1,5 місяця назад, одного воскресіння. Розбив моєї подруги дом. Начало марта. Ми навіть з мішками на голові ходили, тому що наші йшли освобождати, а вони вже там були. І щоб вони перед себе виганяли місне населення із мішками на голові, щоб прикрити себе людьми. Діло в тому, що я на одну навіть наступила, я її бачила, але я йшла з гори, мені нікуди вже було ставати. Хтось мені сказав, що 5-кілограмовий вес, і вона розривається. Я так стала, що я її почувствувала, я її бачила, я її почувствувала, я, може, кілограмовим весом наступила. Проскочили. Я наступила та й кажу Петру Павловичу своєму, а я наступила на ліпісток. Він каже, молодець, похвасталась. Електроенергія у нас вже 6 місяців. Скільки війна, стільки в нас електроенергії. Ми просто привикли, дай Боже, щоб тільки мир був. Ми без неї можемо жити. Ми без неї можемо. Ми так утром виходили з підвала, дим, ми більше нічого не бачили. І це було по 3 неділі таке. Ми не знаємо, де горить. Вони всі ліса палили, щоб наших викурити. Отсюди пуляли, всі ліса отам на тому березі горіли. Ми поставали, всі сказали, що ви робите. У нас вже домов немає, ви що, прийшли нас освобождати? Вони в перший раз, як прийшли, і кажуть, як вони нам, нацик, є, а укропи є. Я кажу, та на городі ще немає, але в банки є засолені. Каже, це зовсім глупа я. Я добре розуміла, що я йому кажу. Ми такі раді були. Дуже раді були, що наші прийшли. Слава Богу. Ми дуже-дуже раді були за наших хлопців, що вони в Ізюмі. Як почули, що чугує, освободили, так ми і віриться, і не віриться. Всі плакали, всі ходили, всі плакали. Все. А як сказали, що 93-я бригада у нас в Ізюмі, так ми взагалі такі раді були, що 6 місяців в такому адові прожити. Просто ад був. Знаєте, і дуже страшно було, як тишина. Тишини ми так боялися. Не стріляють, а нам страшно. Не могли привикнути. Мабуть, неділю ми все плакали, що тишина. У мене все поприходили оці коти. Вони всі не мої. А цей не хотів під російським прапором жити, тільки під українським. Чіп. То що, як наші зайшли? Да, він на другий день прийшов додому. Така радість була тут весь дом. Весь дом каже, Боже, це ж обшем. Да. Він не хотів жити із фашистами під їхнім прапором.